У Вінниці погасили марку під назвою «Єдині заради миру та розвитку». Присвятили її німецькому місту-побратиму Мюнстеру. Співпраця із ним почалася з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього ж дня у 1648-му в Мюнстері Вестфальським миром поклали кінець першому загальноєвропейському збройному конфлікту – 30-річній війні. А 1945 року створили ООН, серед держав-засновниць якої і Україна. На марці зображено дерево оливи. Гілки забарвлені у кольори держави стягів Німеччини та України. «Єдині заради миру» – це четверта марка із серії «Побратими», присвячена міжнародним партнерам Вінниці, котрі з перших днів підтримують українців. Перед тим їх випускали на честь польського Кельце, литовського Паневежеса та німецького Карлсруе. Про це Суспільному розповіла директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. Це 10-та ювілейна марка, яка випускається за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І марка, що традиційно вшановує допомогу та підтримку наших міст-побратимів. Дерево оливи – це символ миру, символ розвитку, символ прогресу. І ми бачимо, як символ прекрасного майбутнього наших двох країн. Леся Христич переїхала до Вінниці з Харкова півтора року тому. Розповідає, не пропускає жоден випуск марок. Я колекціоную вже марки 10 років, тому я бажала цю марку придбати до своєї колекції. Загальний наклад складає 70 блоків та понад 200 марок, каже Маєвська. Від сьогодні поштовий блок у вільному продажі. Його вартість – 650 гривень. Примірник маркованого блоку у листопаді отримає муніципалітет Мюнстера. Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.